Андрій Лучний над бюстом Сергія Скадовського працює 5 років. Чоловік – теслер, і скульптури для нього – це хобі. Ідея створення цієї, говорить, прийшла у вісні. Треба звернутися в дитинство. Ще у дитинстві, коли мені було 12 років, я почув історію про Сергія Балтазаровича Скадовського від свого однокласника, якому цю історію розповіла його бабуся, яка жила ще в ті часи і бачила його особисто. Розповідала вона, що він був хорошою людиною. Звичайні жителі його любили. Мене вразила ця історія, що навіть була така серія снів про цю людину. Виготовляє бюст Андрій Лучний зі скульптурного пластиліну. Роблю за свій кошт. Це скульптурний пластилін поки. Роблю за свій кошт. Це поки скульптурний пластилін. Потім треба буде знімати форму, відливати з якогось довговічного матеріалу. Кілограм пластиліну мені обходиться у 300 гривень. Тут десь 60 кілограмів. Поки я не знайшов таких людей, які хотіли б взяти участь у цьому. Сам знаходжу гроші, заробляю, вкладаю, купую пластилін поступово. Автор говорить, що незабаром планує завершити роботу і вже задумується, де б вона могла бути встановлена. З цим питанням він звертався і до Світлани Покутньої. Де ми будемо встановлювати його? Я думаю, що, можливо, будуть якісь громадські слухання, люди повинні запропонувати кожен своє бачення, а вже потім будемо збиратися, думаю, з Скадовською громадою, Скадовською міською радою. І думаю, що якщо цей бюст буде стояти десь в дворі, то наші жителі Скадовська та наші люди, які приїжджають гості Скадовська та нашого великого району, не будуть це бачити. Тому, я думаю, це питання буде розглядатися і в цьому будемо допомагати Андрію. Ерика Авдєєва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.